На Берегівщині ремонтують дорогу міжнародного значення. В межах відновлення дорожньої інфраструктури Закарпаття ремонтують автошлях М-23. Берегово, Виноградів, Велика Копаня. Поточний середній ремонт маршруту проводять у рамках великого будівництва. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Ігор Шинкарюк. За його словами, на кількох ділянках дорожнє покриття частково оновлене, оскільки роботи стартували ще минулого року. Зараз активно працюють на шляху, що з'єднує Берегово та СМТ Вилок, поблизу якого дорожники також замінюють два мостові переходи через канали.